Смілі вже створені пункти незламності. Це місця порятунку на випадок можливих блекаутів. Тут є світло, тепло, можна попити гарячого чаю, зарядити гаджети та користуватись інтернетом. У школі-садочку номер 15 вже готові надати допомогу мешканцям мікрорайону Малої Яблунівки, коли виникне така потреба. Тут розпочинаємо людей зустрічати, прийом населення, будемо вести облік. Відразу розмістили місце для обробки рук. Для прийому людей ми розмістили у коридорі місця для сидіння, місця для дітей, місця для дорослих. Ми виділили кілька окремих кімнат. Все поруч. Так, тепловими пушками ефективніше прогрівати приміщення одночасно. Окремо обладнані кімнати для батьків з дітьми, для людей похилого віку, ізолятори для хворих. В кімнаті матері і дитини в нас розміщені ліжечка для мам, для діток. Розміщені будуть ще інші засоби, там в нас на черзі памперси. Інші засоби гігієни. Дитяче харчування буде підвезене, чекаємо найближчими годинами, це все мають нам підвезти. Місць для сидіння поки невелика кількість, але за потреби, наголошує директор закладу, можуть доставити стільці. Тож вже приготували найнеобхідніше, що може знадобитися людям. В кімнаті для персоналу ми акумулюємо всі засоби, які можуть бути необхідні для обслуговування громадян. Це і аптечка першої медичної допомоги, це засоби гігієни. Є тут у нас теплові пушки, подовжувачі, ну і невеликий запас харчових продуктів. Він буде поповнений найближчими годинами. Також є іграшки, як за потреби, якщо будуть діти, щоб можна було бавитись з дітям, будемо іграшки видавати. Ще відвідувачів у цьому пункті незламності не було, але всі випробування щодо швидкості обігріву приміщень провели. Працівниками закладу вчора опробовано генератор, підключено до теплових пушок. Теплові пушки працюють, все справно, все добре. У школі номер 13, що в Гречківці, мають окрему котельню, тож приміщення готуються прогрівати саме за її допомогою, піджививши насоси від генератора. Тоді починає працювати котельня на насос котельні, починає працювати на генераторі. І таким чином вся школа, не тільки окрема кімната незламності, а вся школа вона буде обігріватись у звичайному режимі. В разі ж, якщо не буде і газу постачання, то у закладі тепловими гарматами обігріватимуть спортивний зал та ще декілька кімнат. Організовано безпосередньо сам пункт незламності – це спортивна зала, яка відповідно до вимог обладнана всім необхідним на даний час. Є у нас кімната-ізолятор для хворих, є кімната для людей похилого віку, є кімната матері і дитини. І медсестра, медпункт буде теж працювати у такому черговому режимі. Складені графіки чергування по пункту незламності. Колектив старається зробити так, щоб людям, які прийдуть на пункт незламності, їм було тут комфортно, затишно і вони отримали все необхідне. Саме головне – це тепло, увага, можливо, якісь гарячі напої. Ну, все, що необхідно людям у такий складний період. Фактично інтернет у нас працює, у нас роутер є, і на другому поверсі буде вказана табличка, де місце, де будуть вони, будь-хто бажаючий, буде користуватись інтернетом. Ліжка будуть завезені, і будуть завезені все необхідне для кімнати матері і дитини. І певний запас продуктів теж буде завезено. А те, що в нас є, те, що знесли жителі мікрорайону, теж у нас є певний запас, там чай, крупи, все, що необхідно, цукор. Якщо гречківчани самі вже зносять запас продуктів у пункт незламності, то у школі номер 6 поки про все дбають самі працівники. Також сюди буде доставлена частина сухих сніданків та круп із гуманітарного вантажу, що Сміла отримала завдяки держпрограмі. Незабаром тут розмістять і ліжка-розкладачки. До прийому людей у цьому пункті незламності готові. Пункт незламності, який знаходиться у школі номер 6, він був створений ще 23 листопада і він розрахований, в принципі, на 100 осіб. Ми можемо прийняти 100 осіб. Він працює, він готовий до прийняття відвідувачів. Для цього ми створили
певні умови відповідно до алгоритму розгортання пунктів. І, в принципі, ми готові до роботи, і він буде вдало діяти. Школа забезпечена генератором, генератор під'єднаний до котельні, і якщо не буде світла, генератор буде вимкнений, котельню плануємо запустити, і опалення має бути, базові всі потреби будуть надаватися в цьому пункті. Це що стосується тепла, світла, це стосується води, питної, технічної, це стосується зарядження телефонів і, відповідно, певні базові потреби харчування. І зараз ми перебуваємо в зоні, яку ми визначили безпечною в цьому закладі, тому що заклад не має укриття. От, але ця зона буде безпечною вважатися. Є така зона, яка відповідає зоні покриття Wi-Fi, є зона матері і дитини, є зона для перебування зарядки телефонів. Тобто чітко все визначено, інструкції є. Я думаю, що відвідувачам буде зрозуміло, де що знаходиться. Ну, а черговий допоможе зорієнтуватися в цьому. Всі резервуари у закладі вже заповнені водою, тобто запас на перший час є. Кабінет медсестри відвели під ізолятор. Якщо раптом будуть люди із симптомами хвороб, найнеобхіднішими медикаментами теж забезпечені. Далі ще будуть за необхідності наповнювати пункт незламності речами, що можуть покращити комфорт людей. У центральній частині Сміли на випадок блекауту готові надавати допомогу, обігріти та нагодувати у приміщенні школи номер 3 «Колегіум». Тут можуть розмістити найбільшу кількість людей. На 500 осіб розрахований пункт незламності. Тобто у нас всі кабінети будуть задіяні, в разі потреби будуть задіяні для того, щоб обігріти всіх людей. У нас працює генератор, у нас є вже підключений генератор, він потужний, він обслуговує насоси, які котельню працюють, і забезпечують тепло, і крім того, забезпечуватиме освітлення всього закладу для того, щоб люди могли тут укритися і, ну, зігрітися, буде покрити так. Також у нас є стенд, на якому відповідно до вимог розміщені всі інструкції, як повинні поводити себе люди в разі будь-яких ситуацій. І в ситуації, коли, ну, склалася небезпечна ситуація для життя і здоров'я людей. За потреби в кожному класі закладу можуть розміститись люди. Якщо працює котельня, то всі приміщення теплі, комфортні. Діти не дорослі, довго сидіти на одному місці не зможуть, тож їм обладнали окрему зону для ігор. На момент зйомки у заклад вже завезли розкладачки і ковдри. Працівники одразу почали їх розносити по класах, щоб все було готове. В кімнаті для матері і дитини будуть розташовані ліжка з ковдричками, де діти будуть мати можливість з мамами відпочити, полежати в випадку, якщо довго прийдеться перебувати в закладі. Скільки ви таких? 10 ми отримали сьогодні, 10 таких ліжечок і 50 ковдр. Термоси, продукти харчування від благодійників також будуть використовуватись, щоб наготувати людей, що звернуться у пункт незламності. У приміщенні вже приготували кімнату, що буде слугувати ізолятором. В кабінеті медсестри зроблений запас медичних препаратів. До роботи генератора у закладі підійшли ґрунтовно. Вже завершують облаштування спеціального приміщення. І за потреби генератор буде під'єднаний до прокладеної заздалегідь мережі. Насоси котельні почнуть працювати одразу. Пункт незламності облаштовують і у приміщенні міського будинку культури. Ігрова зона для дітей тут була і до цього. У фоє теж є стаціонарні диванчики. Якщо треба, стільців поставлять більше. Теплові пушки та генератор вже у закладі також є. Робота пунктів незламності буде активуватися у разі значної перерви в електропостачанні. Знайти ці місця можна за жовтими табличками із написом «Пункт незламності». Згодом прийти в разі екстреної ситуації можна буде не лише у перераховані вище заклади, а в усі школи Сміли. На жаль, через проблеми із закупівлею генераторів ще в деяких закладах не готові надавати допомогу мешканцям прилеглих мікрорайонів в разі тривалої відсутності електропостачання. Та влада міста обіцяє докласти максимум зусиль, щоб все вирішити у найкоротші терміни.